Прожити одне життя і врятувати тисячі – це слова 8-річного школяра з Павлограда. Він хоче стати рятувальником, як батько. Для Давида це не просто дитяча мрія, а мета. Зараз хлопчик разом з мамою приходить до татка на роботу і відпрацьовує нормативи на рівні з іншими вогнеборцями. Про юного рятувальника – далі наші журналісти. У цього малого є власний спецодяг – бронежилет, рукавички, чоботи, кашкет і навіть рація. У пожежній частині він же як риба у воді. У свої 8 Давид знає, що має бути в автомобілі рятувальників, як працює обладнання та як загасити вогонь. Цікавився він цією роботою з народження буквально, тому що перві його машинки, іграшки були всі пов'язані з пожежною тематикою. З пожежної машинки він і в ясільну групу ходив. І там імітував звуки сирен, всього остального. І потім, коли вже чуть-чуть підріс, купили набор пожежного, з касків, каски ходив в садик. Цікавість до цієї професії у Давида від тата. Хлопчик разом з мамою приходив до батька на роботу, тільки-но навчився топати. Років з 3 виховує малого ще й команда рятувальників. Коли приходить, буває на зміну, його батько відпрацьовує нормативи зі спеціальної фізичної підготовки. Ми теж йому граючись одягаємо в бойовий одяг, даємо каску, і він теж практично відпрацьовує роботу з рукавами, з мотузками. В нашому місті народжується молоде покоління рятувальників. Давид старанно готується до служби. Тренується працювати з пожежним рукавом, швидко одягати бойовий одяг та за тривогою вирушати на виклик. Аби стати гарним рятувальником, каже, вчитися потрібно сумлінно, а ще бути мужнім і сильним, як тато. Коли я виросту, я хочу дуже стати рятувальником. Мій девіз – прожити одне життя, врятувати тисячі. Ніколь Савченко, Лада Донець, Open News, телеканал відкритий.